Від початку повномасштабного російського вторгнення до України він забув про всі свої звання та титули і пішов на захист рідної батьківщини. Наразі відомий український боксер Василій Ломаченко повертається до великого рингу. Майже після річної перерви. І вже цієї неділі на нього чекає бій з американцем Джейменом Ортісом. Отже, про оцінки на цей бій. Далі. For myself, I understand I can't leave my home, I can't leave my country. You just forgot about your goal, about your dream. Березень 2022 року Василю Ломаченку пропонують бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу у легкій вазі проти Джорджа Камбососа. Українець відмовляється. Він на захисті рідної країни від російської навали. Ломаченко вступає до територіальної оборони рідного Білгород-Дністровська, але знаходить можливості для тренувань, за якими спостерігають та обговорюють у світі спорту. У нього були і по два тренування. Я не думаю, що вони там були повноцінні, так, тому що вже важко було дотримуватися графіку, так, який вони з батьком там напрацювали впродовж життя, тому вже підлаштовувались під рідну. Влітку Ломаченко вирішує повернутися на великий ринг, щоб знову презентувати Україну у світі, битися, перемагати та розповідати про те, як б'ється та перемагає український народ. В американському Лос-Анджелесі він щодня проводить по три тренування на межі своїх можливостей. Нещодавно вийшло відео, як він від кілець відтискається від полу. Я не знаю, що то. За м'язи мають бути, почали жонглювати хлопці, і жонглюють так, що в мене очі не встигають. А вони в цей момент ще виконують певне завдання. Руками робиш одне, мозком фокусуєшся на іншому. Попередній бій Ломаченка відбувся у грудні 2021 року. Тоді, за одноголосним рішенням суддів, він отримав перемогу над Річардом Комі. Наступним суперником українця став Джемейн Ортіз. 26-річний американець надзвичайно талановитий, швидкий та поки що непереможений. Ніколи не можна недооцінювати свого суперника, і це саме про випадок з Ортісом. Я впевнений, що він зможе дати дуже конкурентний і цікавий бій, але не бачу його переможцем в цій парі. Вважаю, що Ломаченко фаворит цьому двобою. Для Васі це повернення, по-перше, скільки не боксувала людина. Скинути іржу, скажімо так, з плечей, з ніг, з відчуття рингу, відчуття великого поєдинку. У разі перемоги Ломаченка промоутер українця Бопарум обіцяє йому поєдинок проти Девіна Хейні за звання абсолютного чемпіона світу. В наступному році може бути історична подія, коли два українські боксери будуть мати шанс боксувати за абсолютно чемпіона світу. Якщо відбудеться поєдинок Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі і поєдинок Василя Ломаченка з Девіном Хейні, це буде історична подія не тільки для України, це буде для... Такого не було у світовому боксі взагалі. Перемога на рингу – перемога для України. Це головна мета Ломаченка. Бій проти Ортіса відбудеться 30 жовтня у Нью-Йорку на всесвітньо відомій арені Madison Square Garden.